Новий навчальний рік – вищі ціни. В Кропивницькому піднімуть плату за харчування дітей в садочках. Зміни в тарифі набудуть чинності з 1 вересня. Скільки коштуватиме дитяче меню та чим зумовлене здорожчання, з'ясував Володимир Іванченко. Годинник вибив 11:25. За розкладом у дитячому садочку починається обід. Сьогодні в нас на обід борщ картопляний із квасовою та сметаною, наваристий, смачний. На другу страву у нас картопляне пюре із маслом вершковим. І на другу страву у нас мафіни м'ясні із яйцем та твердим сиром. Також у нас салат із помідорів і огірка. Кухарки наварили дітям понад 70 порцій їжі. Щоб страви не набридали, меню щодня урізноманітнюють. Готують як традиційні українські наїдки, так і ексклюзивні смаколики за рецептами Євгена Клопотенка. Ключова вимога, аби меню було поживним, а продукти не містили домішків і консервантів. Обов'язково в наших стравах максимум є овочі. Особливо літній сезон – це сезонні всі наші овочі, також фрукти. Наші вітчизняні обов'язково – це ось у нас салати, огірок, у нас є помідор, картопля у нас молода, кабачки у нас є, страви з кабачків, також баклажанна ікра у нас буває. Тобто дуже-дуже різноманітні зараз у нас страви готуються. Їдальні як такої в дитсадку немає. Гаряченький обід кухарки видають няням, а ті вже розносять страви по групам. Ми знаємо кількість наших діток і ми видаємо по групам. Тобто прийшла до нас няня Свята із 7-ї групи, ми їй видаємо по її кількості діток. Першу страву, другу страву. Кожну страву виховательки насипають за чіткими порціями, які затвердили в Міністерстві освіти. Після 3 років у нас 200 грам іде перша страва і 180 іде третя страва. А там вже, як кажуть, поштучно, якщо це салати, помідори, огурці, мафіни. Зараз з'їдять діти першу страву, щоб не захолола, вона стоїть друга на столі. Потім з'їданням першої ми насипаємо другу і подаємо дітям. Малечу в садочку годують тричі на добу. Усе харчування тут платне. Харчування коштує в садовій групі 45 гривень, для дітей раннього віку – 35 гривень. Але це 100% оплата. Батьки сплачують 70%, 30% – це кошти бюджетні. Але вже з 1 вересня прайс на харчування в садочках здорожчає, повідомили в управлінні освіти. Нові тарифи затвердив виконком міської ради. Меню для дошкільнят зросте в ціні в середньому на 30%. Плату дитсадки піднімають вимушено, бо через війну здорожчала закупка продуктів харчування. Втім, платитимуть не всі. Пільгові категорії дітей у садочках годуватимуть безоплатно. Серед них – діти з інвалідністю, діти-сироти, діти з прийомних або малозабезпечених родин. А також діти внутрішньопереміщених осіб та діти, в яких хтось із батьків загинув внаслідок бойових дій. В садочках у нас вартість харчування для дітей від 1 до 4 років – 50 гривень, раніше була 35. Від 4 до 7 років – 65 гривень, раніше було 45. Нові тарифи на харчування діятимуть до кінця грудня. Потім міська рада їх перегляне. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».